У Виноградові відбулася чергова сесія, що стосувалася затвердження документації стосовно земельних ділянок. Дозвіл на які було надано сільськими радами, які увійшли до Виноградівської територіальної громади. Ці питання не вирішуються з червня поточного року. Адже після нещодавніх змін в законодавстві такі рішення вимагають 2/3 голосів. Узаконити власні земельні ділянки громадяни не можуть, бо представники групи «Нова громада» то не з'являються на сесію, то не голосують. У мене не робить. «17 за, 14 утрималось, рішення не прийняте». Сьогодні у залі 31 депутат. Нарешті окремі з них згадали про свої обов'язки та голосували. Проте лише за окремі пункти порядку денного. Тим, кому відмовили, своє рішення не пояснювали. На захід пересічних громадян виступили представники «За розвиток». Депутати від групи «Нової громади» вибірково голосують за якісь питання, за якісь не голосують. Дійшло до того, що зараз ви бачили, що приходять інваліди, пенсіонери просять затвердити ту документацію, яка надана була сільськими радами. У них немає ні мотивів, вони не можуть озвучити, чому так. Тобто проходить просто вибірково. Проблема в тому, що під цей закон, який прийняли, страждає пересічні громадяни, ті, які не мають можливості оформити свої земельні ділянки. Бо мова зараз йшла сьогодні про затвердження документів, внесені в кадастр, і зараз вони не можуть мотивувати, чому вони не голосують. Тобто ділянка залишається в кадастрі, але по факту чоловік не може її використовувати, бо він не має права власності. Громадяни зверталися до місцевих обранців нової громади. Проте ті не вважали за потрібне пояснювати свої дії. Ці ж депутати вважають доцільніше продати ділянки, які є вже в користуванні громадян, зокрема пенсіонерів, учасників бойових дій та власних виборців. Варто зазначити, що на розгляд сесії взагалі не виносяться питання щодо виділення нових земельних ділянок. Проте з незрозумілих причин депутати нової громади спекулюють на цій темі в соцмережах та вводять в оману громадян. Коштує від 100 до 150 тисяч доларів. Тобто людей вводять в оману. Та земельна ділянка, за котру йде мова, там є в проєкті два рішення, на прізвище Роман і на прізвище Омінського, доведення особисто селянського господарства. Ці дві земельні ділянки, вони розташовані санітарно-захисній зоні продуктопроводу. Виноградівці не розуміють таку позицію депутатів нової громади. Вже рік цілий чекаємо. Мій чоловік помер, вже буде рік тепер. І він поплатив 10 тисяч за два частки. Чому нам не дають ті частки? Син коло дочки у місті, два участки. Дочці рішили, нам не рішили, бо розпалася сільська рада, і ми ходимо вже цілий рік сюди, просимо, на колінах. Узаконити ділянку під господарство чоловіку-інваліду відмовляють вже третю сесію підряд. І завжди шукають різні приводи, аби виноградівець не затвердив цю ділянку. Причину таких дій чоловік не розуміє, адже дозвіл отримав ще 6 років тому. З цим питанням звернувся до депутатів, але відповіді так і не отримав. Ще 6 років тому ще Бога мені дав. Підтримати обурених жителів громади на сесію прийшли також старости сіл Виноградівської територіальної громади. Пане Чаєв, давайте не ведіть людей у блуд. Така позиція депутатів з нової громади незрозуміла і їх колегам по сесійній залі. Чим керуються окремі депутати, коли приймають рішення, залишається таємницею. Я звертався до Нечаєва. Нема аргументів. Який сказав перед сесії, що він буде пояснювати, коли ви не будете підтримувати питання, він буде пояснювати, чому. Нехай пояснить, в мене немає жодних документів. Нехай пояснить. Немає пояснень. Ганьба! Ті громадяни, чию документацію не затвердили з незрозумілих причин, будуть з'ясовувати обставини та звертатимуться до суду. Проте, за словами виноградівців, на судову тяганину немає ні сил, ані коштів. Але проблеми громадян турбують далеко не всіх місцевих обранців.